Минулого разу один із наших експертів зізнався, що саме ця маска заплутує і дратує його найбільше. І цей веселий бородань навіть пригрозився, що пустить його на борщ. Однак цього поки що не сталося. Я пам'ятаю в дитинстві журнал «Дім, сад, город», і саме ця маска стверджує, що там, в цьому журналі, була його відверта фотосесія. Зустрічайте найбільший коренеплід планети. О, наш коханий. Буряк! Схоже, мої загадки завели суддів не туди. Це какая-то бабушка. Оце так дедукція. Кажу прямо, я співак. Співак, золотий зуб. А минулий раз на фортепіано грав, пам'ятаєш? І дорогу на сцену мені відкрила Наталя Могилевська. Але не з неї почалася моя кар'єра. Могилевська, а що він сказав про Наташу Могилевську? Не з неї починалася типу його кар'єра. Ну і що? Я ровесник Бетмена і тому встиг взяти участь у багатьох фестивалях. Але «Червона рута» була особливою. Там я вперше не переміг. Потім я не перемагав на багатьох конкурсах, але саме на «Червоній руті» це сталося вперше. Один суддя тоді так і сказав мені: «Просто ти лузер». О, він переміг на «Червоній руті». Він виграв «Червону руту». Виграв в «Червону руту» він. Харчишин вигравав «Червону руту»? Я не знаю. Фагот може бути. Давайте подивимось, хто вигравав «Червону руту». Він же сказав, я перший раз не переміг. Да, а потім виграв. Йому сказали, що він лузер. А потім він виграв. Лузер. Навіть на конкурсі лузерів ти був би тільки другим. Бо ти лузер. Але він був неправий. Потім я ніколи не займав другого місця. Третє, п'яте таке було. А друге – ніколи. Тож мій шлях до успіху не був схожий на легкий вальс. Скоріше, він нагадував постійне, напружене танго з долею. Я думаю, що це Харчишин, друга ріка. Якщо Буряк сказав, що не починалося із Могилевської Наталії... А до чого взагалі казати «не починалося»? Тому що, якщо це той, хто я думаю, якщо це Віталій Козловський, то в нього починалося саме з Русланою, мені здається. Правильно? Він ж танцював у Руслані? Так. Ну, цікаво. Falsetto.
Кузнецова. Хто це, блін? Ух! Ну, буряк! Ваші бурхливі оплески, буряк! Та-та-рам! Боже, як... Що це за сексуальний взрив був тільки що? Буряк! Боже, ти аж пропікся, буряк! Буряк! Бо я навіть завелася. Тут, може то тому, що я з тобою танцювала? І тому, що ти зі мною танцювала. А ти бачиш, коли мужчини дивляться на двох танцюючих жінок, ага, вони заводяться і хочуть бити третіми. Або червоніти, як буряк. Зараз, коли заспівав цей буряк, це не Харчишин, реально я так знаю, як фагот співає. Отаком... І може все. Так. Чесно. І ну, ти... дуже сильний вокал. Іменно і він високий. Але стоїть, да, як, але стоїть як Харчишин. Ні, стоїть як фагот. А, слухайте, а подивіться уважно. Шо? В нього там ось де? З коліночка просто поролончик. Звісно. Підкладено. І таким чином, здається, і зробили йому таку форму ніг дивно, щоб ми не здогадалися, хто це. Андрій Михайлович, є у вас здогадки, хто це може бути? Судя по росту і по движенням, мені все одно це Харчишин. А по співу? Но варіант того, що це може бути фагот, который, да, который вот имитирует разные манеры, может быть. Не, да, давайте спитаємо запитання про фагота. Давайте викреслимо. Що запитати? Чи був він в одному гурті з Фозі? Я в своєму житті був в одному музичному гурті з людиною, тільки ми його звали Козі. Козі. Козі? Ну, Козі, Фозі. Та меле щось. Да, що він? Ну, я просто плете сухого дуба. Ні, ви знаєте, мені здається, це не Харчишин і не фагот. Так, давайте тоді про Козловського. Якщо це Віталік, то скажи ну мені, Віталік, чи була у тебе фотографія в Інстаграмі, де ти був голесенький і тільки сердечком прикривав таку свою цю штучку. Піську. Я вам скажу так. Я завжди поважаю себе і людей. Тому свого бурячка я завжди тримаю при собі. Корінчика. Корінчика! Мені здається, що основними для нас повинні бути підказки. Це червона рута. Це означає, що ця людина точно за 30 років цій людині 100%. Якщо Наташа Могилєвська, значить треба попередивлятися нам з вами, як домашня робота. Попередивлятися, де там була Наташа Могилєвська і хто з-під неї вийшов, хто був ще на червоній руті. Козловський вийшов з-під Наташі. Хто вийшов з-під Могилєвської? Якщо вийшов ти, напиши нам, а краще намалюй. А, там не так. Там написано, що він починав, але не з Могилєвською, а Козловський танцював у балеті у Руслани. Андрію, скажи, будь ласка. Я вам скажу, у Могилєвської була фабрика зв'язд. І може хтось може бути із фабрики зв'язд. Каднай? Високий. Може це Каднай? Каднай. Каднай. А я думаю, що Каднай у Носорозі. Ти так хочеш, але хто там, ми не знаємо. Давайте не здогадуватися і всією країною. І далі ваші бурхливі оплески буряку. Золотий зуб, пов'язка на очі, червона рута Могилєвська. Все змішалося. Золотий зуб збиває.